Добрий вечір усім, хто проводить його з нами. У прямому ефірі триває програма «У центрі уваги» у студії Тетяна Кругова. Сьогодні у Міжнародний день цирку у столиці протестували проти участі тварин у циркових програмах. Подібні акції проводять щороку у різних країнах світу. В результаті 50 міст Німеччини заборонили цирк з тваринами, а Мексика наклала табу на пересувні дельфінарії. І це далеко не повний список. Детальніше розкажуть наші гості. Отож, прошу, вітайте. Ольга Бойко, екоактивістка, член громадської ініціативи «Морква Клаб». Добрий день. Добрий день. Так, і Юлія Сонячна, екоактивістка, член громадської ініціативи «Морква Клаб». Вітаю вас. Доброго дня. Так, нагадую одразу нашим глядачам. Телефон прямого ефіру. Я просто задивилась на нашу гостю. Вона, бачите, в такому гарному костюмі, в амплуа. Це, звичайно, кумедно і важливо. Це не просто так. Ми розкажемо, в чому секрет. 223-09-71, якщо ви турбуєтеся про захист тварин, якщо вам не подобається, власне, участь тварин у циркових програмах, чи, можливо, ви маєте протилежну думку, прошу, телефонуйте і висловлюйте її, і ставте питання нашим гостям. Так, 223-09-71. Все, запам'ятали. Ну що, розкажіть мені про вашу акцію. Я бачу так, що вона вдалася. Прошу. Хорошо, я можу розказати вкратце. На самом деле, главный посыл акции в том, что мы за, а не против, потому что во всех движениях, будь они веганские или за права животных, всегда есть такой вот какой-то оттенок негатива, да, потому что много негатива связано с тем, что происходит с животными в нашем мире, поэтому вот все эти акции, да, они как бы вызывают у людей какое-то чувство, что ли, стыда, да, вот это вот как бы негативные эмоции. Здесь мы попытались немного изменить направление и сказать, что мы за, но мы за цирки без животных. То есть главный посыл в чем? В том, что люди классные, они талантливые, они могут делать очень много классных вещей, за которые стоит платить, из которых можно создать прекрасное шоу, качественное, и на которое стоит пойти, и которое будет интересно и детям. Потому что сегодня у нас очень много звучало того, что «а как же дети? А ведь детям интересно, ведь дети идут на зверушек, а если не будет зверушек, то не придут дети». Но на самом деле это неправда. Даже тот же цирк наш киевский, да, центральный, следующая программа у них программа с клоунами, поэтому ну, как бы они сами себе противоречат. Вот. И наш знаменитый, наша гордость, можно сказать, имею в виду в мире, наша цирк Дюсселей, у которых это ценность, чтобы не использовать животных. То есть это не случайно, они именно вот выступают открыто за то, чтобы только с людьми. Так, давайте, Юлія, тепер ви розкажіть нам детальніше про саму акцію, в чому суть була її, і, звичайно, про ваш от наряд. Ну, в першу чергу, акція для того, щоб звернути на це увагу. Тому що люди якось, з мого оточення, більшість не ходять в цирки і не водять своїх дітей, тому що вони відчувають цей запах, який відчувається не дуже приємний, тому що тварин багато, і вони не в дуже приємних умовах там. Якби вони були на природі, це було трошки інакше. Звичайно. І з цим всі погоджуються. Ось. А привернути більшість людей, тому що акцію ми проводили саме в той час перед початком шоу. Ми роздавали листівки, на яких була інформація з приводу того, як до цього відноситься у всьому світі. І, до речі, з приводу дітей, у Польщі психологи польські наукового центру довели, і в них є така якби, інформація, що коли діти дивляться шоу з тваринами, на їх психіку це впливає не зовсім добре, тому що підсвідомо дитина бачить, що тварина стає як іграшка, а це впливає на їх майбутній розвиток і, напевно, якась жорстокість в цьому закладається, навіть коли вона сміється і радіє цим мавпочкам і тваринкам, яких дуже багато там використовується. З приводу мого такого наряду, це я хочу звернути увагу на те, що ми маємо поставити себе на місце тварини. Я як зайчик, я відчуваю і розумію зайчика, який хоче бігати по травичці, він хоче їсти морквиночку, а не виступати. Тому що артисти не народжені бути, тварини не народжені бути артистами, вони народжені бути на природі. Є ланцюг, тваринка маленька з'їдає іншу, це природньо влаштовано. І лев, він теж з'їдає там косулю і так далі. Але він сам може це зробити, йому не треба його годувати, тому що сьогодні теж представник цирку казав, такий шматок м'яса ми даємо йому, що він щасливий. Да, він такий щасливий, він 22 години відпочиває.
Він має бігати по сафарі і ганятися за косулями. Тобто тут такі підміна понять, для чого існує людина і для чого існує тварина. То я своїм виглядом даю зрозуміти, поставте себе на місце тварин. Вони не хочуть сидіти в клітках, вони не хочуть виступати, вони хочуть насолоджуватися свіжою водичкою, самостійно добувати собі їжу, для чого вони народилися. Ось це мій позов. Я зрозуміла вас. От дуже цікаво, яка реакція була у тих людей, яким ви роздавали листівки. Тобто люди прийшли на шоу, вони були налаштовані на свято, привели дітей. І тут раптом от такі люди з такою протилежною інформацією про це шоу. Як вони реагували на це? Прошу. Ну, я думаю, основним таким провокатором диалога у нас был, я думаю, заместитель директора цирка, кажется, мужчина был. Вот. Он был очень долго, практически до самого конца акции. И по его инициативе, можно так сказать, у нас самообразовался такой вот как бы кружок обсуждения. То есть там люди высказывали свое мнение. Вот, то есть у нас была основная как бы локация, там, где просто стояли люди и передавали какой-то месседж с плакатами. А те, кто проходящие, они смотрели, стояли, вот, и был вот этот вот кружочек обсуждений, в котором звучали очень разные тезисы. Когда я проходила, просто так подслушивала, вот, в принципе, не звучало ничего нового, поэтому я, ну, особо не вникала, потому что, ну, когда ты этим занимаешься, когда ты разговариваешь с людьми, с многими на эту тему, то ты слышишь разные аргументы, слышишь, да, разные мнения. И, ну, то есть я сейчас, на самом деле, могу сама с собой уже поспорить на эту тему, потому что я знаю те аргументы, которые говорят люди, и я знаю, как на них отвечать. То есть я не вижу смысла уже встревать в эти диалоги, вот, если они хотят выговориться. Не вижу в этом ничего плохого, потому что, например, сегодня те люди, которые об этом спорили, они спорили именно об этом, а не о чем-то другом. Вот. Так, зрозуміло. А які все-таки були їхні аргументи? От протилежні вам. Хорошо, значит, во-первых, это вот Юля уже сказала, что их классно кормят, что я сам такого мяса не ем, значит. Вот. Слышала тезис от него же, он в самом начале, на самом деле, очень активно так... У нас были флайеры, и там были некоторые тезисы, какие-то факты, да, о том, как животным в цирке. И он сказал, что вот давайте я сейчас покажу на тезису, как раз вам пройдусь, и значит, все, там, в пух и прах вас. Ему дали рупор, и он начал с того, что животные на самом деле в цирке живут дольше, чем вот в природе. Это уже доказано. Вот. Ну, тут можно как бы делать, что хотите, можно с ним дальше на эту тему поговорить. Ну, я тоже могу сейчас сказать что угодно и сказать, что это доказано. Вот. Далее, значит, очень такой главный аргумент был это то, что ходят на эти спектакли, но здесь он как бы немного противоречил самому себе, что ли, либо, ну, то есть он должен был быть с нами по нашу сторону баррикад, потому что он понимает, что спрос рождает предложение, и мы тоже это понимаем. И мы пытаемся уменьшить спрос, и он говорит, что... Да вы должны работать вот с ментальностью людей, вот чтобы, потому что водят же детей, вот вы еще молодые такие, все тут студенты вижу, значит, ни у кого детей нет, а вот когда у вас будут дети, вы все их поведете в цирк. И да, и он говорит, вам нужно менять ментальность. Мы такие, ну хорошо, так не мешайте нам, мы понимаем, что нужно это делать, и что это очень сложно и не за день делается. Вот. Но было на самом деле много людей, которые поддерживали, которые с интересом читали, приводили детей. Вот. То есть вот эта основная волна, которая шла на представление, оно было на 4 часа, мы как раз ловили эту волну, и да, на самом деле было очень много интересного. Хтось задумався, да? Тобто були конкретні люди, які прийшли на шоу, але подивились те, що там вашу продукцію, і задумались, да, над цим? Как минимум, они взяли с собой вот листовочку, я не могу там отвечать, что у них в голове сейчас, но как минимум информация, да, была распространена. Ще дуже цікаво, що коли я підходила давати листовочку, йдуть діти, йдуть дорослі. Дорослі, ну, якби вони йдуть в цирк, вони розуміють, що тут акція, і вони хочуть відсторонитися від цього. Але дитина, вона більш відкрита, вона більш, якби, ну... Я давала листівки дітям, тому що це важливіше. Можливо, ця дитина, коли виросте, вона зробить висновок. Чи наступного разу скаже мамі, ти знаєш, а давай підемо не туди, а там на рулідром, наприклад. І... Я вважаю, що важливо саме до дітей донести цю думку, тому що батьки, вони вже зробили свій висновок, вони важко піддаються якимось таким, ну, зміні рішень. А діти, вони все розуміють, тим паче, що вони дійсно розуміють. Зрозуміли вони, да, взагалі, про що ви хотіли донести?
Я думаю, так. Тим паче, що багато дітей звертало, а що там, а що там, а як? І вони підходили, дивилися, це було дуже цікаво. І це важливо. Так, добре, панове, давайте ще раз нагадаємо нашим глядачам телефон прямого ефіру 223-09-71. Говоримо про використання тварин у циркових програмах. Як ви до цього ставитеся? Якщо маєте питання, взагалі ставте, будь ласка, їх за телефоном 223-09-71. Так, давайте все-таки перейдемо до основного. От чому, власне, які причини, чому ви виступаєте за те, щоб цирк був без тварин? Перелічіть, будь ласка, їх. У мене, на самом деле, є один короткий ответ, но потім можу ще детальніше. Ну, я делаю це, тому що я не можу цього не робити. Mm-hmm. Вот. І так, на самом деле, з многим. То есть это, наверное, просто какой-то уровень осознанности в тот момент, когда ты понимаешь, что вот информация, а вот твое отношение к ней. И оно как бы было разделено, да, то есть информация, она проходила мимо, то есть ты, в принципе, знаешь, куда, как, что и как происходит, и что откуда берется и куда уходит, но ты не задумываешься об этом. А в какой-то момент он так щелк, и ты понимаешь, что ой, а я не хочу так больше делать. Uh-huh. Вот. И, но если вот именно по цирку, то, во-первых, неестественно это. То есть у животных довольно похожие условия у всех, хотя в природе это абсолютно не так. Да те же львы, и те же обезьянки, и собачки. Ну, то есть, ясное дело. Во-вторых, ну, это банальная нехватка... Нехватка того, что есть даже у самых, ну, скажем так, несчастных или бедных людей, да, то есть какая-то семья, да, то есть куда они возвращаются после работы, какой бы там сложной работы ни была, они получили свои деньги и вернулись к семье после работы. Животные возвращаются не к семье, они возвращаются в клетку. То есть сторона, ну, я уже даже не буду говорить, наверное, про моральную какую-то сторону, потому что, опять же, это то, что, ну, я надеюсь, понятно всем, то есть... те же самые бунты за охрану труда, да, те же самые за освобождение там темнокожих женщин, да, как бы это то, что раньше висело как бы в воздухе, но вот какие-то люди взяли, притянули это и сказали, вот смотрите, вот это у нас есть, давайте решать эту проблему. Вот. То есть я даже не знаю, честно говоря, что добавить. Мне кажется, здесь, ну, очень много понятных вещей, но и самое важное это, то есть не рассказать людям, что, а вот вы знаете, что в цирках вот так и так, потому что они знают. А главное это то, чтобы они поменяли отношение свое к этому и осознали это, то есть именно пропустили через, вот, через чувство, потому что мы же, ну, не через голову все на самом деле решаем, а через чувство. Если у нас есть какие-то эмоции, то есть и действия. Так, добре. На цьому ставимо три крапочки, тому що маємо дзвінок у студію. Слухаємо вас. Добрий вечір. Прошу, кажіть, будь ласка. Говоріть, будь ласка, ми слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Это я, да? Да, да, говоріть. Да, добрый день. Добрый день. Будьте добры. Вы поняли вопрос? Вы поняли вопрос о цирке? Так. О цирке животных. А я бы поняла лучше вопрос о зоопарках. Это самый настоящий Освенцим для животных. Вот это было бы лучше, которые сидят в такой тюрьме. Угу. Ну, звичайно, що йдеться про життя тварин у неволі. Я думаю, що дівчата наші виступають і проти цього також. А що, вам не подобається, що тварини в зоопарку? Ви нас не чуєте, да? Так, я вас дуже прошу, коли дзвоните, ви вимикаєте телевізори, тому що ми не розуміємо одне одного і не чуємо, да. І не спішіть кидати слухавку, тому що теж є багато питань. Так, ну і звичайно, заявляти про те, що а чому ви виступаєте за одне, а не за інше, а за що виступаєте ви? Треба кожному з нас, якщо людина за чи проти, проявляти свою позицію, а не запитувати іншого, а що зробив ти? Давайте запитувати себе, а що зробив я? Тому я вас дуже прошу, дівчата, будь ласка, прокоментуйте. Ну, я, по-перше, хочу сказати і про тему зоопарків, і про тему цирків. Є заповідники, в яких їх дуже багато, в яких з задоволенням приймуть цих тваринок. І це вихід. Ну, тому що сьогодні були питання, а що робити з тваринами, які звикли? Вони вже не зможуть реабілітуватися і жити на природі, на волі. Є спеціальні для цього методи. Це не проблема. Я ще розглядаю це питання, як я випускниця естрадно-циркової академії. Я бачила за куліси, я бачила ці тваринки. Я з дитинства не люблю теж, мені дуже шкода тварин, які... Хоча
я в захваті від артистів, від цирку, від шоу, бо це певна насолода, так? Це мистецтво, я в захваті від нього. Але тварини там ні до чого. Вони завжди викликали нерозуміння. Навіщо? Навіщо? Людина така унікальна, вона може стільки цього цікавого зробити. Угу. Навіщо обмежувати можливості людей і заміняти їх тваринами? Це таке знущання виходить. І з приводу зоопарків, в нас дійсно в Києві один з найгірших зоопарків у світі. Це теж є проблема. І вона теж поступово вирішується. На все потрібен час. Головне – звернути увагу. Тому я звертаюся до всіх, хто це чує. Є офіційний сайт Національного цирку, в якому можна залишити свій відгук і написати: «Я хочу, щоб з'явилась нова програма без використання тварин». І тоді кожна людина приходить в цирк і обирає: «Я йду на програму з тваринами або без». І тоді ми вирішуємо конфлікт. Це альтернатива. Я вважаю, це найкращий такий варіант, на мій погляд. Але для цього потрібна участь кожного. Угу. Якщо кожен напише, зверне увагу, підніме це питання, то це дуже класний варіант для початку. А скажіть мені, будь ласка, вони взагалі ці скарги якось розглядають от на сайті? Да? От сайт, ви порадили звернутися на сайт, написати там свій відгук конкретно. Вони, ну, приймають це до уваги? Особисто я написала там свій відгук. Він на розгляданні. Я не бачила ще, чи з'явився він, але я бачила, що відповіді є на всі інші. Тобто це певна структура, яка працює. Тому, я думаю, вплив шукати можна з різних боків. Да, бачите, наші шановні глядачі, якщо ви все-таки проти участі тварин у циркових програмах, ви можете поскаржитися на це на сайті Національного цирку, правильно? Так. І, можливо, отримати, ну, якусь реакцію, чому б ні? Якщо ти виступаєш проти, то потрібно не просто про це говорити, зокрема і нам, коли дзвониш, а можна щось зробити корисне. Робіть це. Так, все-таки зоопарк. От ми перейшли до столичного зоопарку. Ви обмовилися про те, що він один з найгірших. Що не влаштовує вас в цьому конкретно зоопарку? Розкажіть нам детальніше. Ну, там не зовсім умови підходящі по нормах. Тобто є певні норми. Я, на жаль, не професіонал в цій сфері. Я не знаю точних деталей. Угу. Але я знаю про те, що ми не виконуємо ці норми. І тому наш, ну, якби... наш саме український київський цирк віднесли до найгірших по цій шкалі нормативів. Ну, це все, що можу сказати. Я зрозуміла. Може, щось додасте от з приводу зоопарків конкретно? Я, на самом деле, давно була в нашому зоопарку. Более недавно, наверное, год, может быть, назад, я була в Ніколаївському зоопарку, на котором написано «Найкращий зоопарк України». Кажется, так написано. Прямо так и написано. Вот. И я вам честно признаюсь, этот зоопарк меня довел до слез, потому что ну, на тот момент я уже была как-то вот во всем этом экологическом движении, да, то есть какая-то информация уже ко мне попадала и через меня проходила. И мне кажется, что единственные, кому там классно и весело, это такие махонькие обезьянки, у которых клетка по размеру как у гепарда или какой-то котячий там такой большой сидел. Вот, то есть даже вот в киевском зоопарке у больших котячих у них есть вот эта вот огромная яма, да, они там даже пробежаться могут. А там просто клетка, я не знаю, 2 на 3 метра, 3 на 4, я не знаю. Ну, то есть, но были вот эти маленькие обезьянки, которые по этой клетке гасали с одной стороны в другую, мне кажется, им было довольно весело. Но остальное и вот этот террариум, да, есть часто в зоопарках. Наш, конечно, тоже, да, грустный, но там просто вот такие тазики, знаете, в которых, я не знаю, что с ними делают, то посуду у них моют, такие вот тазики пластмассовые, разноцветные. И вот так вот во всем тазике вот так вот питон закрученный лежит один. И я просто хожу, и я просто не понимаю, как вообще это может существовать, и как настолько можно... Ну, то есть, ладно, я понимаю традиции, я понимаю, там, родители водят, я понимаю все эти, да, ментальность, привычки наши, все, да. Но неужели настолько, да? То есть, да, у меня даже есть видео, я снимала там, где хамелеон, тоже в такой стеклянной вот этой, в террариуме, вот так вот лапой по стеклу делал. Вот тут у него такая лапа еще интересная, такая тройная, и он вот так вот по стеклу. И я думаю, ну, то есть, я просто не могла поверить, что я это вижу, потому что, ну, я привыкла, да, я ходила в зоопарк в наш, естественно, в детстве, я из Киева, и как бы привыкла, что там, ну,
какие-то иногда кто-то скучные из зверей, кто-то иногда спит постоянно там, mm-hmm. или еще что-то. Вот. Не задумывалась тогда о том, там, а как этим животным. Единственное, я помню, что моим любимым животным была горилла, но мне было уже тогда немножко обидно, потому что она была по размеру, в принципе, как своя клетка. То есть она сидела, держалась рукой за клетку, и я просто стояла, восхищалась, что это такая большая, классная. Вот. Но вот какая-то мысль такая закралась, что интересно ли ей там настолько, сколько интересно мне здесь. Uh-huh. Вот, поэтому да. Но я давно не была в нашем зоопарке, только по отзывам могу сказать, что... И нема бажання йти, я так розумію. Ну нет, конечно. Так, да, ой, відверто кажучи, дійсно, сходиш в зоопарк, тільки просто, ну, розстроїшся і все, якщо чесно. Так, є у нас дзвіночок у студію, слухаю вас, добрий вечір. Алло, доброго вечора. Так. От, шановна ведуча, шановні дівчата, от ця молоденька дівчина там, яка преобразувалася в кролика. От. Але інтересно, в мене запитання таке. Так. От вона хоче, щоб... От, ну не може такого бути. Це ж, щоб показати людям, як живуть животні, для того створені зоопарки. Але вони, ці животні, леви, не кролики, а леви, вони опасні для життя людини, другого звіра і так далі. І вона не розуміє цього, що можна... Як от це, як з ними бути то? Якщо це сафарі, то там національний парк якийсь там, і все, то там діють закони звірячі. Хто кого? А ну, в цивілізованому мирі повинно бути то, що є. От. А вона щось пропонує, не знаю. Любий животний, собачка, який вдома, за ним ухажуть, його кормять і так далі. Якщо от я на розпаді Радянського Союзу був свідком такого, котрі собак повикидали, тому що погано стало жити. І ці зграї організувалися звірячу. Попадалися діти, вони розривали дітей і так далі. Що вона запропонує, оця дівчинка? От. У нас, я ще з другої політичної сторони зараз вам скажу. У нас Сеню Кроліков називали. От він став прем'єр-міністром, і він зробив зараз для народу України таке, що от кролік такий, тихий кролік. Так? І зробив таке, що от зараз це ми... Це інквізиція тепер для всіх кроликів, я зрозуміла. Все, я більше не буду. Я зрозуміла, дуже дякую. Ну, цікавий дзвінок, ну, інша позиція, протилежна, я би сказала, але тим не менш. Як прокоментуєте її? Так, насправді, якщо глобально подивитися, то особисто моя думка, що на планету Земля ми прийшли, напевно, не для того, щоб поработити її і зробити з неї свою власність. Перед нами були інші, так, скільки в нас є інформації, були інші істоти. Людина, можливо, людина з'явилась пізніше. І тут таке питання, яке ми маємо право тут вказувати, кому де жити? Можливо, нам треба заховатись в клітку, а нехай ходять льви? Давайте поміняємось з ними місцями. Ну і з приводу домашніх тварин теж таке питання. Я вважаю, що домашні тварини – це теж обмеження її прав. В принципі, чому з'явились домашні тварини? Людині стало сумно, і вона вирішила, мені треба з чимось погратись. Приручила. Приручила тварин. Так. І тепер ми маємо наслідки. Ми дійсно маємо щось з цим робити. Тому зараз багато питомників, тому багато людей збирають кошти, віддають туди. Я також підтримую це. Тому що треба допомагати і кошечкам, і собачкам, щоб вони не загинули на морозі. Тому що ми самі їх знищили, ми зробили з них іграшок. А ще є якби покращення, коли змішують породи для покращення. Угу. Так, а є коли змішують задля краси чи для якогось, ну, щось нове вигадати. Але тварина від цього страждає. Є багато прикладів, коли випадають зуби, тому що змішувати кров деяких тварин – це жахливо. Якщо зайнятися цим питанням, то це дуже страшно. Що робить людина? А хто нам дав таке право так знущатися? Ну, тому це, напевно, вся моя відповідь, що ми не маємо так багато прав на цій землі. Я зрозуміла вас. Дуже дякую. Ольга, щось додасте до цього? Когда мужчина начал говорить, что это невозможно, то вот я вот как раз уже хотела бы сказать, что, ну, опять же, часто слышу, да, и тезис прошлый про то, что займитесь чем-то другим, и здесь сегодня на акции тоже
нам предлагали заняться защитой людей и детей. И я говорю, да, и дороги у нас тоже плохие, но извините, не все сразу. Вот. И насчет того, что невозможно. Я понимаю, что весь мир нельзя поменять ни за секунду и, возможно, никогда, но делать что-то — это лучше, чем не делать ничего. И в любом случае, если будет один суперклассный, большой, я не знаю, а-ля зоопарк, да, то есть что-то между зоопарком и заповедником, в которое действительно вложат финансы и, ну, вот какое-то такое сравнение, да, либо это будет вот как у нас сейчас школа возле каждого дома, либо это вот как там, допустим, школы большие, такие вот они как как общество целое, да, очень комфортно, и оно большое, но оно как бы на один город, ну, как-то так, да. Uh-huh. То есть если у нас, допустим, в Украине будет несколько вот таких вот точек, люди будут знать, что вот в этом заповеднике вот ограничили зону, там, да, можно вот изучить жизнь, если вам правда интересно, как живут эти дикие животные, uh-huh. и нужно придумать какой-то способ, как детям это показать и наглядно, потому что я согласна, что это очень такой уникальный шанс, да, посмотреть там на того же пингвина, на того же орла, вот так вот, да, как бы с глазу на глаз, и потому что ты каждый день такого не увидишь. Вот. И это, ну, в принципе, если смотреть с точки зрения удобства для человека, это очень полезно, удобно и интересно посмотреть, да, вот на что-то такое необычное, вот просто сходить и посмотреть. Но если это будет сделано с учетом не только нужды человека, то я думаю, что можно найти компромисс всегда. То есть, естественно, мы не вернемся к тому времени, когда львы бегали только по Африке, то есть, понятно, да, что мы не требуем невозможного, но мы, в принципе, ничего не требуем. Вот. Просто думать не только о себе, і все, і жити буде краще. До речі, хочу додати, так. Є в інтернеті багато відео про те, як людина спілкується з левом, з великим ведмедем, і вони обнімають один одного, цілуються. Як це? От я хочу тому, хто подзвонив, запитати, як таке можливо? Напевно, ми можемо знайти компроміс і жити в ладі навіть з такими жахливими, страшними тваринами, які страждають від нас. Так, добре. Мені здалося, чи в нас є дзвінок? Скажіть, будь ласка, мені. Є дзвіночок, да? Доброго вечора, кажіть, будь ласка. Добрий вечір, або добрий день, як там вам удобніше буде. Понимаете, я слушаю вашу передачу, вона доходить до абсурда. Вашим девочкам, кажется, надо вот лечиться, потому что это природа человека. Человек ходит в цирк, чтобы в первую очередь посмотреть на животных, какие они умные и что они могут делать. И чтобы вы знали, что животные, которые живут в цирках и в зоопарках, они живут дольше, чем в дикой природе. Это научно доказано, и тут спорить об этом вот не надо. Следующим шагом от вашей программы будет вот запрет охоты, рыбной ловли. Человечество станет вегетарианцем. Это абсурд, понимаете? Это человеческая природа. Человека создал Господь Бог. И Он только может менять человека, а не вы. Понимаете вы это или нет? Так, ну, мы не пропонуем менять людей. Я дуже дякую вам за дзвінок. Інша позиція, да, може бути. У мене єдине тільки питання. Якщо люди ходять до цирку подивитись на тварин, для чого вони ходять в зоопарк? Мені здається, що на тварин дивляться все-таки в зоопарку. Цирк – це більше шоу, де можна подивитись на акробатів, де можна побачити клоунів і так далі. Щось таке неймовірне, цікаве. Коли там з'явилися тварини, це інше питання. Ну, все-таки на тварин, дивитися, як тварини, медведь їде на велосипеді, ну, не для цього він створений природою. От правда, як мені здається. Може, я помиляюся? Прошу. Ну, я теж слабо представляю, як Бог создавав медведя для того, щоб він носив юбочку і жонглировал шарик. Ну, это на самом деле, это можно, ну, действительно, это бесконечная тема, и когда ты в этом каждый день, да, ну или там очень часто, то встречаешь разных людей, и это неестественно, это сумасшествие, это не природа человека. Бог создал, значит, животных, чтобы мы их использовали. Вот. Ну, много, я же говорю, я могу сама с собой сейчас тоже поспорить. Вот. Очень интересно, правда, слушать разные мнения людей, потому что, ну, только в который раз убеждаешься, насколько мы все разные.
и насколько вот влияет на нас и мир, и воспитание, и ну, какие-то, да, свои моральные принципы. Вот. Мне кажется, что единственным выходом из таких вот диалогов ситуаций — это просто принять и смириться с тем, что у людей разное мнение, вот, и, возможно, попробовать послушать. Ну, то есть, на самом деле, мне кажется, что мы здесь далеко не сможем как-то передать полностью то, что, да, наши какие-то ценности и то, что мы верим, или, да, то, как мы считаем, что-то должно быть. Поэтому вот просто если краем уха послушать, то для человека, который вот новый, да, в этом, он действительно... Это звучит дико и непонятно, и непринятно, вот, то есть, ну, что вы такое себе возомнили, вот. Как я уже говорила, или не говорила, что сейчас в Украине, вот, допустим, можете наблюдать какой-то такой взрост вот, экологического сознания, как мне кажется, да, то есть с тем же там мусор, еще что-то в школах, да, вот, вроде бы как что-то начинает у нас в этом направлении идти, и... Вот отношение к животным и принятие того, что вот у животных есть какие-то права, и мы как сильные, хотя в этот момент я скажу, что лев ведь тоже сильный, но на самом деле это мы же льва дрессируем, значит, какая-то сила у нас все-таки есть большая, да, вот, не ручная, может быть, вот, то... А, сбилась с мысли. Можна я доповню? Да, прошу. З приводу відповіді хочу сказати, що дійсно природа людини, вона така. І я згодна, є дуже багато там людей, які вбивають тварину і їдять її. Це нормально. Як це раніше було? Людина живе біля кущів, там, де ягоди ростуть, вона збирає ягоди, їсть. Немає кущів, зима, бігає зайчик. Вбив зайчика і поїв. Я згодна з тим, що ми всі тут живемо, виживаємо, харчуємось щодня. Я з цим погоджуюся. Кожен обирає, що він їсть, з того, що в нього є. А тепер дивимось, що в нас є. І питання, чому виникло так багато зараз вегетаріанців, веганів, і ми зараз скажемо про цирк. Тому що ми заходимо в супермаркет і беремо м'ясо, не самі його вбиваємо, а купуємо. І більше того, 40% їжі у світі викидається. Так питання... У чому? Нам їжі мало? Нам вистачає? Можна, звичайно, класно харчуватись овочами і фруктами лише. Їх багато. Це теж буде природньо. Нам от привозять банани. Можна круглий рік їсти банани. Навіщо вбивати? Тобто тут особисто кожен вирішує для себе, що йому їсти. Так, я погоджуюсь з природою. Їжте м'ясо, я не проти. Я хочу їсти моркву. Тому що так само ми можемо побачити, що зайчик дуже швидкий, дуже пруткий. Ми хочемо бути так само швидкими, пруткими. Зайчик бере ці амінокислоти з моркви. Так ми так само можемо перетворити моркву на свою активність. І пропоную це спробувати і зробити всім. Так, добре, дякую. У нас ще хвилин 10-12 ми працюємо, тож прошу, 223-09-71, якщо ви маєте питання або альтернативну позицію, прошу, дзвоніть і розповідайте про неї. Буде цікаво подумати, почути, подискутувати з вами. Так, давайте підійдемо до цього питання з іншого боку. Давайте подивимось, наприклад, розвинених країн, європейських, Америки і так далі. От скажіть, будь ласка, чи відомо вам, в яких конкретно країнах вже заборонений цирк за участю тварин? В Іспанії багато міст. В Німеччині більше 50 міст, в яких вже немає цирку з тваринами. Швеція, багато штатів США. Це поступово, це не трапляється зразу на всю країну. Маленькі міста приймають рішення, що вони можуть утворити. І найчастіше це є активіст, який хоче створити цирк без тварин. Він його створює. Це, звичайно, відкликається, тому що люди думають, дійсно, це ж цирк без тварин, навіщо ми дивимося на знущання? І підтримують це. І ця хвиля йде вже досить давно у всьому світі. І я думаю, Україна – одна з найкращих країн у світі. Тут найщиріші, найцікавіші люди, тому що, до речі, артисти, на мій суб'єктивний, але насправді не суб'єктивний, а об'єктивний погляд, найкращі артисти виховуються в Україні, тому що в нас є оця витримка, є сила, є вміння подавати себе, нести себе з гордістю, тому наші артисти займають найкращі призові місця у всіх міжнародних змаганнях. Ось. Ну і можуть обійтися тоді, можливо, без тварин. Так, добре. Є у нас дзвіночок, да? Слухаю вас. Добрий вечір.
Добрий вечір. Це мене слухаєте? Так, добрий вечір. Кажіть, будь ласка. Це Ігор Вікторович, кандидат біологічних наук, займався в тому числі і содержанням віварії, наприклад, животних. Да? Дуже приємно, так. Експериментів. Девушки, красавицы, идет наступление, это я называю обабнивание, в худшем смысле слова. Люди, которые не разбираются совершенно. Первое, в зоопарках и других животным жить прекрасно. Даже в Николаевском те животные, которые содержались, они содержались намного лучше, чем они живут в природе, в диких джунглях, где их едят и прочее, прочее. Это раз. Второе. В цирк мы ходим для того, чтобы получить удовольствие дети. И дети смотрят, что звери могут кататься на велосипеде, и это повод им учиться кататься на велосипеде. Третье. Актеры, которые в цирку, это тоже люди, и они как звери, как зверюшки бегают. Эти актеры получают огромное удовольствие. Они не могут жить без цирка, без... Ну вот сама девушка с морковкой об этом тоже расскажет. Точно так цирковые звери. Они не могут жить без цирка. Те, которые никакими методами не могут работать в цирке, они отбраковываются и ходят в зоопарки и прочее, прочее. К сожалению, во всем мире при снижении образованности, ну, простой пример, если хотите, сейчас я занимаюсь клещами экзотовыми, к какой группе животных они относятся? Ну, это значит, знает любой абсолютно нормальный человек, да, ну, я имею в виду в Европе, например. Попробуйте ответить на это. То есть вы занимаетесь не тем, чем надо. Я понимаю, что за это, возможно, будут платить деньги, за это модно, это красиво, в Европе там что-то идет. Ну, для животных, почитайте Даррелла, классика, где он объяснял, почему животным плохо. Вот он ловит животных, да, и привозит их в зоопарки. И показывал натурально, поймал мартышку, с мартышки вынул огромное количество клещей, глистов и прочее, и прочее. Это то, чем питаются в природе. Точно так же можно говорить о людях, акробатах, которые в цирке. Почему они же там страдают? Они там могут подвергаться риску. Давайте будем бороться за то, чтобы цирки вообще запретить. Правильно? Логика это ваша. Спасибо, извините. Так, все, дякую, дякую вам за ваш дзвінок. Ось такий він був неординарний, цікавий. Як прокоментуєте? Можна я? Перше питання у мене, скільки вам платять за те, що ви робите? Це був мой... Ви прям з язика сорвали, я просто сижу здесь і жду, коли ж мені принесуть деньги. Да. Зачем я вообще де всем этим наші занимаюсь? Гроші? Ну, нам на самом деле платят морковками, поэтому... Вот здесь внутри просто все в морковках. Вот такую раз в год дают, и все. На всіх, так. Да, а якщо серйозно? В смысле? Я серйозно. Якщо серйозно повертатися до питань, які, да, і до претензій, власне, які були у нашого глядача. Я только еще одно маленькое замечание, и мы видим, что да, звонят много, я не знаю, обычно столько звонят или нет. Ви знаєте, мабуть, до цієї теми сьогодні дзвонять найбільше, правда. Мене це теж дивує, я думаю, що ну, не найголовніше, що відбувається в країні, це участь тварин у цирку, тим не менш, от дзвонять, ну, дуже приємно. Активно. Так, вот, да, просто о чем я хочу сказать, что, во-первых, мы видим, что тема живая и тема новая, и есть у людей, что сказать на эту тему. Во-вторых, даже мы видим, да, что, если я не ошибаюсь, то из звонивших вроде бы, вот, как бы в основном были люди с нами не согласны. Тем не менее, сегодняшний вечер они провели, обсуждая и обдумывая эту тему, а не какую-то другую. То есть что-то, возможно, какие-то мысли новые, да, у них появлялись. Вот мужчина только что звонил, он довольно, ну, то есть, во-первых, он профессионал до своего дела, во-вторых, он, видимо, ну, как-то обдумал то, что он будет говорить, да, то есть это уже, это его время, это его мышление, да, занято было какое-то время именно этой темой. Вот. И даже те люди, которые, допустим, сегодня на акции, вот у нас обсуждали, да, они были там в это время, и они обсуждали именно это, а не что-то другое. Так, у нас
4 хвилинки до кінця програми і кажуть, що є ще дзвіночок, тому хочемо послухати питання. Слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Так. Я хочу поддержати дівчат по поводу передвіжних, всіх цих звірінців, аква, ну, всього-всього. Так. Передвіжних. А що стосується стаціонарного цирка, я категорично проти їх предложення. Тому що наведеш дитиночка, от, наприклад, з 2 років, ну, разве він на акробата буде там слетіти? Так вот, какие там трюки, ему зверюшки выйдут на арену, и у ребеночка глазки блестят, 2, 3, 4 годика, он радуется этому, видит, что зверюшки могут делать. Но разве можно вообще сравнить это с чем-то? То, что люди выступают, он да, с 10 лет, да. А вот масленькие эти, а куда их еще повезти, вот, куда еще их повезти? Зрозуміли. Дуже вам дякую. У нас просто вже закінчується програма, правда. По одній хвилинці мають дівчата, щоб відповісти. Ну, бачите, в свідомості наших людей все-таки в цирк треба повести маленьку дитину, і щоб от тваринка, як іграшка, там от щось робила, і дитина раділа дуже сильно. Ну, от в мене складається таке враження. Ну, прокоментуйте, сказати, будь ласка, коротенько. Так. Що зараз час потребительства, коли дітей чомусь звикли змінювати картинку. Ля-ля-ля, ту-ту-ту, а тут щось цікавеньке. А мені здається, що дитині треба, щоб в неї очі світилися на якісь інші речі. Не на мерехтіння блискавок або нової іграшки, яка потім полетить в смітник, а це пластик, який перегниває 450 років. У нас дуже змінилось менталітет, і, напевно, тому зараз піднімаються ці питання, бо треба повертатися, треба вміти ремонтувати речі, треба вміти проводити час зі своєю дитиною, не відволікаючи її якимись забавками, а вміти спілкуватись, знайти якусь душевну розмову, щоб народилася і виросла щаслива дитина, людина і громадянин. Я думаю, це важливіше. Да, прошу, от Оля, давайте ще ви додайте з цього приводу щось. Ну, я ще раз повторю, що спрос рождает предложение, и в этом случае мы видим, что даже немного другая зависимость, что вот нам дают, и мы берем, да, то есть вот нам предложили, а давайте вот цирк, вот в цирке будет то-то-то, то-то-то, и мы смотрим, открываем там билет, да, и думаем, хотим мы туда или нет. Мы не думаем, что может быть как-то по-другому, мы не думаем, что этот цирк, вообще идею и все функционирует в этом как бы бизнесе, благодаря таким же людям, как и мы сами. То есть в тот момент, когда вы начинаете думать, а может ли быть как-то еще вообще, в принципе, да, как-то по-другому, не так, как вот я родился в таком мире, и я привыкаю к тому миру, который вот есть, когда я родился, да. Вот, когда через 100 лет кто-то родится, будет другой мир, он будет к этому миру привыкать. То есть в тот момент, когда мы начнем время от времени задавать себе вопрос, а может ли быть как-то еще, а правильно ли это, а ну, согласен ли я с этим, либо может быть что-то здесь нечисто, и, ну, в общем, я думаю... Критичное момент... мислення да. Трошки, да, воно якось ніби то відсутнє, да? Вот в тот момент, да, у нас как раз и начнется развиваться сознание, то есть это будет уже как бы третий уровень морали, потому что вот первый это доморальный, когда мы действуем под страхом, вот пример такой, когда там боишься наказания, поэтому что-то делаешь. Второй этап, кажется, называется конвенсийный, если не ошибаюсь, когда мы делаем что-то, потому что так делают другие, и на этом этапе многие люди останавливаются, потому что так легче, ну, действительно, правда, легче. Третий этап уже, собственно, моральный, когда, как я сказала, когда ты делаешь что-то, потому что ты не можешь этого не делать. Ну що, дівчата, буду вам дякувати за розмову. Вона була веселою, але серйозною водночас. Дякую вам, дякую за те, що ви робите. Дуже цікаво, альтернативна точка зору. Нагадаю, що у нашій студії були Ольга Бойко, екоактивістка, член громадської ініціативи «Морква-клуб», і Юлія Сонячна, яка сьогодні у нас була у костюмі зайчика і з морквинкою. Це екоактивістка, член громадської ініціативи «Морква-клуб». Дуже вам дякую, дівчата. І я дуже дякую всім нашим глядачам за активність, за всі ваші питання і за всі ваші думки. Це була остання тема на сьогодні, проте ефір каналу «Київ» триває, далі програма «Столиця». Від завтра зустрічайте у цій студії мою колегу Любов Мочалову. Я прощаюся з вами на тиждень, нехай він буде для вас успішним. До зустрічі!